Це вони вважають. Я вважаю не по-іншому. Я вважаю, я приймаю рішення про притягнення до дисциплінарної відповідальності. Хто там ще, хто щось вважає, хай собі вважає. Прокуратура хай доводить вину працівників. Якщо вони до того причетні, будь ласка, є кримінально-процесуальний кодекс, є кримінальний кодекс. Ми їх усунули. Але не з правоохоронних органів. Я в політику бавитись не буду. А це політика. Це все, всі ці коментарі ці, щодо подій у Львівському Беркуті, це все інспірується якимись зацікавленими силами. Прокуратурою було чітко описано, що ті грубі порушення, які виявлені в ході розслідування кримінальної справи, несумісні з проходженням працівниками міліції подальшої служби. У зв'язку з цим орган, який розглядає подання і не погоджується з думкою прокурора, повинен, по крайній мірі, мотивувати в наказі свої дії.